Понівечені будинки та магазини, побита газова та електрична інфраструктура. І найгірше – є постраждалі. Такі результати нічних обстрілів по Дніпропетровській області. У Синельниківському районі поранений 12-річний хлопчик. У його будинок прилетів снаряд з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». В Апостолівській громаді загинув чоловік, в Межівській – поранено хлопчика. Так, у Криворізькому районі під обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По Апостолову ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік 36 років. У Нікополі зареєстрували приліт 10 снарядів зі ствольної артилерії. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені до 20 багатоповерхівок, з десяток магазинів, будівлі ліцею та банку.